Добрий вечір всім, чи ранок. Я хоч і не дід Панас, але теж хочу розказати вам казочку. І ця казка не про бичка чи колобка, а про хлопчика-чарівника. Вона так і називається – «Становлення чарівника». В оригіналі, правда, ця казка-гра називається «Алкімісте Вейкін», що у дослівному перекладі означає «пробудження алхіміка». Але мені до вподоби більше літературний переклад, і тому я називаю її «Становлення чарівника». Це, до речі, така назва і більш підходить під сюжет. Трохи розкажу вам про саму гру. Вона з'явилася ще в 2016 році на Steam, в дочасному доступі, тобто це була бета-версія, обкатка і виправлення помилок, як ви кажете, лагів. І в цьому ж році на YouTube з'явилось 12 відео розкручених геймерів, які, випинаючись один перед одним, поспішають дати огляд новим іграм, щоб здивувати своїх підписників і залучити нових. Але в жодному з них немає головного квесту. Можливо, бета-версії його і не було, я цього не знаю. Але в 2019 році гра вийшла вже в повній версії. Але у відео на YouTube головний квест так і не з'явився. Настав час заповнити цю прогалину. А ви, дорогі глядачі, можете побачити свого роду унікальний контент, тобто зміст. Що ж це за квест? Називається він Ancient Orbs, що означає стародавні сфери. А прикол в тому, що його нема в меню гри. Його треба знайти там. Оцим ми з вами і займемось. І буде багато цікавого. І буде ніч, і буде день, буде весна і зима, будуть хижі тварини, таємні чорні воїни і навіть големи. Ну і, звичайно, буде багато магії. Так що приєднуйтесь і дивіться. Thank you.